розпалі будівельного сезону досить важливо покращувати співпрацю між усіма учасниками цієї сфери, а ще обмінюватися цікавими новинками та тенденціями. У нашому місті таку функцію на себе взяла Ліга архітекторів та дизайнерів, які кожного місяця проводять подібні тематичні семінари. А вони, в свою чергу, допомагають постійно вдосконалюватись та саморозвиватись, аби бути конкурентно спроможним на ринку праці. В якості спікерів запрошуються представники лідируючих в Одеському регіоні та Україні компаній, виробників і постачальників архітектурних та дизайнерських рішень. Нам дуже важливо, з ким ми працюємо, і в тому числі і людям, які з нами в партнерах, це фірми, це вот Cambio сьогодні буде представлений. Їм теж дуже важливо, хто проєктує. Тому зв'язка між производителем і проєктантом, вона дуже важлива. Вперше подібна зустріч проходить на території комбінату малоповерхового будівництва «Cambio». І це чудово, адже президент Ліги відмічає, що дуже раді стати партнерами з компанією, яка має досить широкий асортимент комбінату «Cambio». Вдається зберігати лідируючі позиції на ринку протягом вже 20 років. І це все завдяки системному підходу до роботи і відповідності продукції всім світовим стандартам якості. Компанія має більше ніж 30 торгів будівельних марок, які дозволяють до будь-якої задачі здійснювати комплексний підхід. Така зустріч – це гарна нагода показати себе та познайомити дизайнерів з компанією, аби надалі побудувати міцні взаємовигідні відносини. У нас колосальна база, ми можемо почати від фундаменту, закінчити козирьком на кришу, ми можемо повністю обустроїти будь-який дизайн, ми можемо створити будь-яке ізделіє, построїти дом будь-якої конфігурації до 5 етажей, укріпити його ще й підпорними стінами, ще й створити ландшафтний дизайн. І ось настав час виступу та представлення своїх компаній. Кожен намагався якнайдоступніше розповісти, а дехто і продемонструвати особливості своєї продукції. Всі з упевненістю відмічали, проведення таких заходів дуже необхідно. Тому й не дивно, що серед спікерів були і гості з Києва. Так Олексій Новіков представляє австрійську компанію «Bauma», яка має широкий спектр виробництва. Велику увагу вони приділяють продукції, яка пов'язана з екологічно чистим житлом. Так що подібні конференції допомагають дізнатися багато нового та корисного. Воно напряму зв'язано, тому що якби архітектори, вони, грубо говоря, приносять нові тренди в нашу з вами життя, і ми повинні для них принести ці тренди, показати їм новинки, що куди, тому що невозможно, грубо говоря, продати якусь річ, її не побачив. Соответственно, мы увидели эту продукцию у себя, что мы смогли сделать. Мы ее приносим, показываем архитекторам, потом мы совместно показываем это все инвесторам, девелоперам, да, и они потом уже сами говорят, что это их идеи. То есть и просят, чтобы мы это им сделали. Для багатьох фірм важливо та принципово співпрацювати саме з вітчизняними дизайнерами. Компанія, яка займається меблями із натурального дерева та металу, є саме такою. Основний її напрям – це меблі у стилі лофт. Під час свого виступу вони також закцентували увагу на величезну базу виробництва дверей для шаф. Ну, на самом деле, наші українські дизайнери на даний момент показують дуже неплохий рівень. Тобто, некоторые работы люди даже, когда смотрят, мы скидываем, там работы уже готовы, и многие думают, что это визуализация, то есть это не готовая работа. Когда мы говорим, нет, это фотография, они говорят, о, класс, мы даже не думали, что так могут выглядеть там, двери для шкафа. Дизайнери та архітектори відмічають, такі зустрічі конче необхідні, адже кожен може заявити про себе та ще й знайти партнера, з яким можна розвиватись у тандемі. Так Олена відносно молодий дизайнер внутрішнього інтер'єру. У своїй сфері працює біля 3 років. Вона відзначає, що на семінарі познайомилась новим баченням інтер'єру, незвичайними та оригінальними формами. Для себя, как для дизайнера, я хочу послушать лекцию о бетоне, применении его в интерьере, что интересного предлагают на сегодняшний день, может быть, какие-то неожиданные решения, вот, какие-то непривычные о том, что мы не знаем, что-то, ну, всегда интересно что-то новое услышать.
Після самопрезентації кожен зі спікерів отримав сертифікат про партнерство, який дає змогу підтримувати зв'язки. А далі у такому затишному місці та у позитивній атмосфері присутні залюбки продовжили невимушене спілкування. Адже така сприятлива обстановка надає можливість дизайнерам та архітекторам отримувати інформацію від прямих виробників інтер'єрних рішень. А така співпраця є корисною для замовників, тобто нас з вами, адже всі ми хочемо жити комфортно.